Доброго дня ще раз. Я радий вас всіх бачити. Ми вже не перший раз зустрічаємось. Але хочу бути оптимістом в тому сенсі, що все тільки починається. Боротьба тільки починається. Якщо виходити з песимістичного сценарію щодо президентських виборів, жодних змін у виборчому законодавстві не буде. А з таких сценаріїв можна виходити, враховуючи недієздатність парламенту в питаннях виборчої реформи, то якраз критично важливим буде період між президентськими виборами і парламентськими, тому що президентські вибори в очах політиків і частини суспільства продемонструють, наскільки проблема з виборчими правами внутрішньопереміщених осіб і інших категорій громадян є актуальною, в тому сенсі, що використання існуючих механізмів голосування на президентських виборах, статистика щодо цього голосування буде підкреслювати актуальність проблеми і необхідність її вирішення і на рівні певних округів парламентських виборів, і на рівні виборів місцевих. Тому, власне, боротьба буде активною, і тут не треба опускати руки, тому що, власне, наприклад, Центральна виборча комісія, яка у нас досі не реформована, і вся ця проблема почалася з 1 червня 2014 року, а виборчі права внутрішньопереміщених осіб ми всі разом актуалізуємо з середини 2015 року. Ця вся часова ситуація не є виправданням цієї бездіяльності, яка є на рівні парламенту чи на рівні президента, який теж є активним політичним суб'єктом, але ми маємо розуміти, що, на жаль, в нашій ситуації, коли інститути правової держави є слабкими, коли є низький рівень, по суті, політичної культури, політичної еліти, ми не можемо очікувати на швидкі вирішення цієї проблеми. Я думаю, що пан Григорій дуже доцільно побудував місток між питанням соціального забезпечення, пенсійного забезпечення внутрішньопереміщених осіб, дискримінаційними практиками, які є, і виборчими правами. Тому що якраз ситуація з внутрішньопереміщеними особами, їх доступом до пенсійного забезпечення чи соціальних виплат яскраво демонструє, що може бути, коли певна соціальна група чи певна група громадян не мають електоральної сили. Як тільки ця група громадян втрачає електоральну силу, відразу недореформована держава, я так м'яко скажу, застосовує дискримінаційні практики до цієї категорії громадян. Тому що ми не знайдемо більше іншої групи громадян з 2014 року, щодо якої застосовувались такі настільки явні дискримінаційні норми. Тобто є, безумовно, проблеми з іншими категоріями громадян, це безумовно, але настільки непослідовною, жорсткою, жорстокою, дискримінаційною політика держави не була до жодної з категорій громадян. Тому, коли ми говоримо про виборчі права, політичні права, то якраз ми скоріше говоримо про здатність громадян вплинути на ті рішення, які приймаються щодо них. Я думаю, що пан Григорій дуже комплексно описав ситуацію з пенсійним забезпеченням, і ця ситуація теж впливає на дискусію про виборчі і політичні права внутрішньопереміщених осіб, тому що, власне, через те, що у нас велика кількість де-факто мешканців окупованих територій не мають свого правового статусу, вони змушені реєструватися як внутрішньопереміщені особи, і тут же починається політичне жонглювання, що ми не можемо вирішити питання внутрішньопереміщених осіб, тому що вони в статистиці поєднуються з мешканцями окупованих територій. Власне, вся ця ситуація неврегульованості прав мешканців окупованих територій призвела до того, що держава і політики дуже часто відмовляються вирішувати питання внутрішньопереміщених осіб, але я вважаю, що держава якраз має всі можливості вирішувати питання як мешканців окупованих територій, так і мешканців, так і внутрішньопереміщених осіб. Але щоб завершити тему пенсійного чи соціального забезпечення в тому контексті, в якому ми почали цю дискусію, я хочу все ж таки, може дещо емоційно, але відверто сказати, тому що ми тут можемо говорити відверто, що та ситуація, яка склалася, і останній випадок публічний, демонстративний щодо Ігоря Козловського припинення пенсії, ці всі приклади говорять, що по суті в нас, як у суспільстві, у держави намагаються вкрасти нашу правду. Нашу правду в цьому конфлікті з Росією, і коли здійснюються такі кроки, які
якщо не помиляюсь, може, пані Лудьковська вживала цей термін, замах на право на життя щодо пенсійного забезпечення. По суті, чиновники крадуть у нас свою правду в цьому конфлікті, коли очевидно, що є агресор, що є незаконні дії на території країни, є погіршення через цю агресію становища мільйонів людей, але тут з'являються чиновники, не знаю, на рівні пенсійного фонду, Міністерства соціальної політики, які замість того, щоб оптимізувати систему, для того, щоб йти шляхом ефективного використання бюджетних коштів, просто вирішили, що є група громадян, яким можна обрізати всі права і застосовувати неконституційне ігнорування судових рішень. І я пам'ятаю в цьому контексті ситуацію теж щодо громадян, які змінили прописку з окупованих територій на території підконтрольні і мали проблеми і мають проблеми з доступом до пенсійного забезпечення, то в Маріуполі, наприклад, міністр профільний і цьому одному з представників цієї групи громадян просто жартував з ним, що от був день виборів, там фільм такий цікавий, от ви як в цьому фільмі приходите, в мене щось просите, вимагаєте. Насправді ситуація дійсно жахлива, і ми маємо чітко це артикулювати, що власне чиновники вчиняють не просто порушення з точки зору Конституції, профільного законодавства, вони по суті впливають на мораль суспільства в цьому конфлікті, який має об'єктивні характеристики, і є чітко визначена та сторона, яка вчиняє незаконні дії щодо України, і власне є така атмосфера моральної правоти, яку порушують такі чиновники, які просто не розуміють власне принципів правової держави і намагаються виходити з власних чи певних відомчих вузьких інтерес. Але щодо ситуації з законопроектом 6240, то відверто кажучи, і тут немає підстав бути великим оптимістом щодо можливості прийняття цього законопроекту до президентських виборів, хоча така ймовірність дійсно є, враховуючи постійні зміни політичної ситуації в парламенті, але в цілому парламент зараз, на мою особисту думку, я підкреслюю, не здатен приймати комплексних рішень, які стосуються виборчої сфери. От зараз ми вже підходимо фактично до старту виборчої кампанії, на рівні парламенту немає тієї критичної маси депутатів, які, наприклад, уявляють реалістичною заміну членів Центральної виборчої комісії. От ми зовсім недавно з колегами були в парламенті, спілкувалися з лідерами фракцій, і лідери фракції, деякі з них, прямо кажуть, що є велика ймовірність, що Центральна виборча комісія нинішнього складу буде проводити наступні президентські вибори. І вони не роблять цього трагедію. Але трагедія в тому, що в умовах, коли є формально легальна, але де-факто нелегітимна Центральна виборча комісія, політики будуть розглядати цю комісію як політичну мішень, якщо їм не буде подобатися перебіг президентських виборів. І в умовах великої конфліктності завжди знайдеться та особа чи той кандидат, який заявить, що ці вибори проводить от голова комісії, щодо якого є розслідування незавершення. І легітимність встановлених результатів дуже сумнівна. І після цього наслідки для суспільної стабільності є надзвичайно важливі. Така сама ситуація критична є, по суті, і з проєктом виборчого кодексу. Ми активно з колегами працюємо як громадськість в робочій групі, але в робочу групу входить 24 народних депутата, присутні реально 3, максимум 6. І, власне, це ті фанати виборчої реформи, які працюють в межах свого розуміння, але, по суті, широкої публічної дискусії немає. І така сама ситуація 6240. Одним із аргументів звучить в цьому питанні і в інших щодо виборчої реформи, що, власне, маємо шукати компроміс не тільки в межах парламенту, але й в інших інституціях держави, які впливають на парламент. На мою думку, ми зараз маємо критичну ситуацію з точки зору інституційної спроможності парламенту приймати такі політично важливі речі, і це стосується 6240, і це стосується і виборчого кодексу, і стосується Центральної виборчої комісії. Наприклад, якщо вам не подобається
як парламенту, подання президента щодо Центральної виборчої комісії, парламент, на мою думку, має висловити свою позицію. Вже таке в історії було. І президенту Кучми висували претензії до складу Центральної виборчої комісії, подання змінювалось. Парламент фактично роками не заявляє свою позицію щодо цього питання, і так само парламент не шукає розв'язання ситуації з правами внутрішньопереміщених осіб. Тому я думаю, що одною з точок входу до вирішення цієї ситуації також є апеляція до певної інституційної незалежності парламенту. Це той аргумент, який можна застосовуватися до керівництва парламенту, тому що, власне, від них теж залежить багато щодо здатності побудувати діалог реальний в парламенті. Немає сил, але треба їх знайти для того, щоб парламент став спроможним приймати такі політично важливі і резонансні рішення. Ну, власне, я думаю, що про законопроект немає великого сенсу багато говорити, тому що ми вже багато проговорили ці всі положення, там заявний принцип. В Україні є можливість змінювати виборчу адресу, якщо буде прийнятий такий закон без загроз, що щодо чесності виборів, тому що в нас неможлива ситуація, коли вибори буде внесений до декількох списків виборців на декількох виборчих дільницях на одних і тих самих виборах. В законопроєкті є обмеження щодо повторної зміни виборчої адреси. Це певна така реакція на дискусії про можливість фальсифікації виборів через незаконну мобільність громадян. Але щодо цілісності виборчого процесу, цей аргумент постійно звучить, що ми, вирішуючи проблему внутрішньопереміщених осіб, трудових мігрантів, ми створюємо загрози для чесності виборів з точки зору можливості незаконної мобільності громадян між територіальними громадами і виборчими округами. Власне, все, що політики висловлюють, доцільне, ми намагаємося врахувати. Наприклад, опора з експертами від Національної поліції розробила інший законопроєкт, який стосується змін до Кримінального кодексу, Кодексу про адміністративні правопорушення, і там пропонуються суттєві норми щодо посилення відповідальності за підкуп виборців, наприклад, створюються процесуальні можливості для розслідування таких складних злочинів. І тому, коли ми говоримо про цілісність виборів, про законність виборів, ми не можемо обмежуватись лише питанням внутрішньопереміщених осіб. Загально є проблема, і її треба вирішувати. Вбачите ви, що держава не має реальних правових можливостей протидіяти підкупу виборців, а фальсифікація з мобільності виборців може бути пов'язана тільки з підкупом, тому що не буде виборець просто так їздити по Україні. Ми пропонуємо варіант удосконалення чинного законодавства щодо невідворотності покарання за виборчі злочини. І тому, власне, у парламенту є зараз набір правових механізмів, які необхідно розглянути і ухвалити рішення. І ті аргументи, які озвучуються проти вирішення ситуації з правами внутрішньо переміщених осіб та трудових мігрантів, на мою думку, є необґрунтовані. Скоріше, вони контраргументи пояснюються неготовністю і відсутністю політичної волі вирішити цю ситуацію. Так само контраргументом проти 6240 є те, що у нас в країні зареєстровано багато де-факто мешканців окупованих територій у статусі внутрішньопереміщених осіб. І ця ситуація теж вирішується через законопроєкт, який стосується пенсійного забезпечення. Як тільки буде створений механізм доступу до пенсійного забезпечення мешканців окупованих територій, відразу ця проблема зникне, і ми побачимо реалістичну кількість внутрішньопереміщених осіб на рівні державної статистики. А зараз у нас, на жаль, склалася ситуація, що коли треба для донорів міжнародних показати проблему з внутрішньопереміщеними особами, називається статистика, яка є офіційною, включає де-факто мешканців окупованих територій, а коли треба обмежити чиїсь права, то говориться про те, що це в половину інша цифра і таке інше. Це власне, теж штучно створена ситуація. Давайте говорити відверто. Це штучно створена ситуація, і ми з колегами їздили по регіонам, і я спеціально в одному регіоні відкрив сайт і подивився, скільки ж там внутрішньопереміщених осіб, тому що чиновники з міської ради говорили про те, що, власне, про які виборчі права. Ми не знаємо, скільки реалістично у нас проживає. От така цифра є, а там багато пенсіонерів. Я кажу, вибачте, от ви зустрічались з міжнародною організацією.
Ви говорили, що у вас є от реалістична цифра, яка є офіційною в статистиці, і ви просите допомогти міжнародну спільноту для вирішення цієї проблеми. А зараз ви говорите інше. Тому це теж неприйнятна ситуація, яка впливає в тому числі на забезпечення політичних прав внутрішньопереміщених осіб і шляхом прийняття законопроекту, який стосується соціального забезпечення і мешканців окупованих територій, в тому числі, ми зможемо вирішити цю проблему. Але найбільш серйозною проблемою, я теж хочу відверто сказати, на рівні парламентського діалогу, як людина, яка працює над цією темою з 2015 року, є упередження, які існують у представників різних фракцій українського парламенту. От я, знову не називаючи прізвища, тому що я не люблю приводити свої особисті площини, під час засідання робочої групи щодо виборчого кодексу, де в тому числі обговорювалось питання врегулювання виборчих прав внутрішньопереміщених осіб і трудових мігрантів, один із чиновників достатньо високого рівня озвучив таку логіку. Ну ви це придумали для сепаратистів, розумієте? І ця людина, маючи дві освіти, напевно, яка працює в державній службі і таке інше. І таких людей багато в різних фракціях. Я хочу сказати, що навіть в тих фракціях, лідери яких публічно заявляють підтримку законопроекту чи інших законопроєктів, стосується внутрішньопереміщених осіб, мають такі погляди, є такі представники. І це найбільш складна тема, з якою приходиться працювати, і вона вимагає терпіння. Вимагає терпіння від кожного з нас. Але це не означає, що хтось, в тому числі внутрішньопереміщені особи, мають ображатися чи опускати руку. Ні, це просто той сигнал, що нам треба посилювати в тому числі і просвітницьку роботу, не тільки серед свого середовища, і в тому числі серед народних депутатів України. І отже, я завершуючи, хочу сказати ще дві тези. Перше, кампанія, яка йде з низів, з регіонів щодо підтримки теми внутрішньопереміщених осіб, їх політичних прав, є надзвичайно успішною. І це мої слова, не мої слова, це слова представника профільного комітету Верховної Ради України з питань правової політики і правосуддя, який сказав, я не знаю, чи буде законопроект прийнятий, але я не знаю іншого прикладу, коли настільки активно з регіонів, з міст, районів звучали ці заклики, листи приймальні депутатів і таке інше. Тобто нам вдалося сформувати певний тренд щодо підтримки цієї теми. На жаль, не вдалося поки сформувати такий ж самий тренд на рівні українського парламенту. Тобто до президентських виборів необхідно працювати над цією темою. Якщо нам не вдасться сформувати такий самий тренд на рівні парламенту до президентських виборів, критично важливо провести інформаційну кампанію, в тому числі на особистому рівні, щоб внутрішньопереміщені особи активно користувалися процедурою тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси на президентських виборах, щоб зняти оцю аргументацію, що виборчі права не актуальні для внутрішньопереміщених осіб. На жаль, сподіватися, що ЦВК буде проводити цю кампанію, не приходиться, особливо, коли є шанси, що старий склад ЦВК буде сидіти як мінімум до фактичного старту передвиборчої кампанії. І вже критично важливий, фактично, той бастіон, від якого ми не можемо відступити, буде перед парламентськими виборами черговими, коли проблема внутрішньопереміщених осіб, трудових мігрантів має бути вирішена. Остаточно для того, щоб ця група громадян набула електоральної сили на парламентських виборах, які будуть настільки критично важливі.